Привіт, ребята і дівчата. Сьогодні починається моя історія з електрокарами. Лайк французу. Окей, ну, я думаю, ви вже догадались, що це за авто, як воно називається. Це Renault Zoe, батарейка маленька, 22 кВт-часа. Проїхав я вже більше 150 кілометрів. Зараз заряджаюсь. Для зарядки це дуже просто. Просто берете от такий от бач. Устанавливаєте додаток на ваш смартфон. Далі купляєте цей бач. І потім по всій Франції шукаєте от такий от борн по-французьки. У вас повинен мати, ви повинні мати такий от кабель, це тип 2, папа і мама. І все, заряджається дуже швидко, це 22 або 21 кВт-час. Машинка гарненька, 15-й рік. Тут є все, що потрібно. Є такий проводок, щоб вдома заряджатися. Це звичайної зарядки. Крутая штука. Спочатку дуже так дивно, коли ти управляєш цим агрегатом. Тому що, ну, це як, я не знаю, як потяг якийсь то. Як трамвай. У Франції є много операторів, да, вот таких вот зарядок. Этот називається РВО. І тут вот такі вот ціни. Сьогодні, тариф жур, нуи. Ночью, конечно же, дешевле. День 6 ранку, 23 ранку, 23 цента кіловат-час, кіловат-година. Якщо є абонент, якщо ти зайшов на їх сайт, зробив абонент на цей сайт, то буде коштувати... з абоненту буде коштувати 0,23, а якщо ти не абонент, 0,30. Заряджається вона дуже-дуже швидко. Я приїхав, було 52, вже 10% добавила. Пишеш, що 35 хвилин, але це не точно. Заряджається дуже швидко. Знову я на зарядці, це вже четверта зарядка. Остається мені ще проїхати менше 200 км. Пользуюсь приложенням, яке називається ChargeMap. І воно мені вистраює путь. Тобто показую, я ставлю точку, де я знаходжусь і куди мені їхати. І він вже, враховуючи, яке маю я авто, яку я маю батарею, він мені прокладає шлях додому, де зупинятися, де заправляти, заряджати і так далі. Ну от смотрите, в середньому моєн машина бере 12,7 кВт-час на 100 км. Ну і тут можна подивитися, скільки енергії було рекуперовано. Тобто, коли я обираю ногу з газу, авто гальмує і цю енергію він підзаряджає батарею. Дуже класна штука, і в цих авто, в електроавто, тормозні колодки міняються дуже-дуже рідко. Ну і диски. Логічно. Тому я вважаю, що на 100% заряду можна проїхати приблизно 120-130 км. Це дивлячись на вітер, на дорогу, тому що тут є гори, тут є підйоми такі затяжні.
є вітер, тому що я знаходжусь зараз біля Марселю, і тут є Містраль. Містраль – це такий дуже мощний вітер. Вітер, ти могуч. Ну, прикольна штука, звісно. Прикольна штука, машина прикольна, такий, знаєте, як девайс. Реально такий девайс. Машина різва. Є еко-мод. Якщо я вмикаю еко, то авто, ну, вона тільки працює приблизно на відсотків 70. Десь так. Так, для города отличный очень вариант. Конечно, путешествовать на ней это тяжеловато, но для города шикарно. Недорого все это стоит. Тем более зараз цены на пальне, на бензин и беспалево десь там у небесах. Тому ця штука альтернатива. Очень крутая тема. У мене ще одна зарядка по плану. Завдяки таким подорожам на електроавто є змога подивитися такі маленькі міста. Я б сказав, даже французькі села. І тут є прикольна штука. Це типа сонячні панелі на асфальті. І вони питають вот этот вот екран, скорее всего, і, може бути, ще щось. Дивна штука. Я знаю, що у Франції є така тестова дорога приблизно біля Ліля, протяжністю приблизно 1 кілометр. І вона запитує всі знаки, все освітлення і так далі. Така церквушка. Франція. Що ще сказати? Це лаванда. Такого ще не бачив. Зарядка скільки? 21 кВт, напевно. 3,22 кВт або 3 домістик. Вже 61%. Французькому. Як вони називають? Plaque d'immatriculation, le drapeau ukrainien. Український прапор на французькому номері авто. Ну що, хлопці та дівчата, залишається мені ще 195 приблизно кілометрів. Тому робимо такий вивод. З маленькою батарейкою Zoya машина для міста. Дуже класно. Але для подорожей це не дуже також і зручно. Якщо ви робите длительне таке путешествие, да, то треба рахувати, наприклад, дорога вам займає, ну, наприклад, 4 години. Тому треба ще додати ще 4 години на всі ці заправки. Вуаля. Ну а по місту дуже класне авто, економне. Якщо вдома у вас є розетка, якщо у вас є нічний тариф, круто. Рекомендую. Авто їде очень круто. Стартує дуже хорошо. Так що, ребята, знаю, что давно меня не было. Обязательно лайкосик. Если какие-то вопросы, пиши в комментах. Ну и еще встретимся. Давай, бувай.